Саме 14 грудня у газеті «Правда» було надруковано повідомлення про прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд на Чорнобильській АЕС. З того часу у цей день ми вшановуємо ліквідаторів страшної техногенної аварії. У Красноармійську традиційно біля пам'ятного знаку у парку «Ювілейний» керівництво міста та городяни схилили голову у пам'ять про героїв, які ціною свого життя врятували майбутнє. Мер міста Руслан Трибушкін у своїй промові зазначив, що місцева влада буде робити усе можливе, аби допомагати учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, та подарував міській організації чорнобильців сертифікат на 10 тисяч гривень. Хочеться сказати слова благодарності тим героям, хто спас нашу землю від катастрофи, сказати, що ми завжди з вами рядом, готові завжди приходити сьогодні вам на допомогу, бути опорой и в решении различных и социальных вопросов. Хочется что пожелать вам? Крепкого здоровья, мирного неба над головой, чтобы находили время и возможность встречаться, общаться, вспоминать за свои подвиги. Вот. А чтобы это было возможно, мы хотели бы от городского совета вручить сертификат подарочный на 10 тысяч гривен. Мы знаем, что вам не хватает их сегодня на ремонт. Я думаю, что это будет вам подспорьем. На сьогодні у Красноармійську нараховуються 233 учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 92 із них – інваліди. Учасники ліквідації в основному мають статус постраждалих першої та другої категорії. Начальник управління соціального захисту населення Ірина Бондзюк зазначає, всі соціальні програми виконуються. Чернобыльские программы финансируются как с государственного бюджета. Мы, как управление, выполняем все законы Украины. Именно задолженности по возмещению льгот чернобыльских у нас на данный момент нет. И также очень приятно и то, что с местного бюджета никогда не остаются без внимания эти люди. Постоянно проводится мониторинг проблем этих людей и уділяється внимание именно этим людям в решении їхніх соціальних нужд. Самі ж ліквідатори не дуже охоче говорять про той час та діляться своїми спогадами. Все-таки люди працювали як боги. Там ми убирали уран-графіт з криші третього блока, йшли туди без розмови, без якихось сумнівів, без розмишлень, тому що треба було. Дуже тяжело було на це дивитися. Жив в Чорнобилі, а там полностью все заброшено было, дома пустые, двери вроде опечатаны во всех домах, окон нету, мародерство поработали там. Ну, ужасно было смотреть, самое больно было смотреть на разбросанные детские игрушки, детские постели, все раскидано, и жильцов нет, одни крысы, и мы ликвидаторы там жили, больше ничего. Чорнобиль – це чорний біль нашої землі. Це гіркий урок не тільки нам, українцям, а й усьому людству. І скільки б не минуло років, все одно це слово полам'янітиме чорним вогнищем скорботи.